Та не знімаємо не. Я працюю за традиційною технікою витинання, я складаю папір вдвоє. Тобто ми бачимо тут цей згин, ось бачите. Тобто кожна робота складалась, потім наноситься на половинку зображення олівчиком малюнок. Я малюнок не стираю, це як такий знак якості, що це роблено руками і це кожна лінія є намальована, тобто це не є якась така механічне втручання. Потім вже по малюнку ми потрошки витинаємо, наприклад, рухаємося знизу до гори. Найскладніше тут, напевно, коли робиш маленький ескізик, перенести це в великий формат. Звичайно, в кожній роботі я використовую наші якісь традиційні символи українські, які зустрічаються на писанках, в килимарстві, у вишивках. Тобто я оце в мене традиційні ці символи, це як моє таке підґрунтя, можна сказати. Але я їх так намагаюся осучаснити, щоб зараз нашому суспільству це було цікаво, щоб це було модно, стильно. Мають якісь, звичайно, бюджет на то, бо то витрачаються величезні. Ми знаємо, що витинанка, не всі, навіть українці, розуміють, що це величезна праця є як художника виготовлення. І витинанка – це український, власне, символ є нашого народу. І витинанці дуже ми багато чого бачимо. І, власне, представлення цих витинанок, воно дуже, власне, окрашує наш фестиваль і оформлення цілої сцени, тому що це цілі образи в них є. І це є така прикраса, яка прикрашає нашу бібліотеку і може прикрашати будь-який будинок, будь-яку виставку і презентувати будь-яку тему. Діти мають 2 години в день гаджетів. За той час можна щось.
то за допомогою простого паперу і ножиць можна було зробити якийсь візерунок в папері і це прикрасити на вікно, на стіни, на печі колись вішали, надмисками такі теж вішали такі смужечки паперові. Тобто такі своєрідні декорації до якогось свята, наприклад, Великодень, Різдво, на Різдво, наприклад, ангеликів. Там вирізали 10 штук, повішали і вже така атмосфера свята створювалася в оселі. Не я якимось відроджувальником, а більш таким, що привернення уваги, і люди цікавляться зараз цим, люди починають цим займатися, люди приходять на майстер-класи, їм це цікаво, і молодь дуже тішиться, і дитячі майстер-класи проводжу. На тему «Мама квітка моєї душі», маленький розкреслений